Суд зобов'язав Миколаївську міськраду виплатити 60 тисяч гривень дівчині, яку покусав скажений собака. Двох поліцейських затримали під час збуту наркотиків. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. Центральний районний суд Миколаєва частково задовольнив позов Наталі Зайцевої, яку 28 березня 2019 року покусав скажений собака. Коротше, статтями 4, 5, 12, 79, 81, 141, 259, 265, 273, 354 ЦПК України суд ухвалив. Позовні вимоги Зайцева Наталі Вадимовна до Миколаївської міської ради про відшкодування моральної шкоди задовольнити частково. Стягнути з Миколаївської міської ради на користь Зайцева Наталі Вадимовна компенсацію моральної шкоди в розмірі 60 тисяч гривень. Позивачка Наталія Зайцева говорить, рішенням суду задоволена. Я вважаю, що рішення хороше. Решта, хто постраждали, вони зрозуміють, що вони можуть піти до суду і також себе захистити. Я задоволена, що прийняли мою сторону, що зрозуміли, що це дійсно велика проблема. Цим я задоволена. Адвокат позивачки Андрій Гайдаржей каже, разом з нею вирішать, чи подаватимуть апеляцію на задоволення позову в повному обсязі. Я, звичайно, задоволений. Сума відшкодування. Очевидно, що суддя керувалося своїми внутрішніми переконаннями. Ну, давати оцінку я не буду так швидко, прямо сьогодні, в цю секунду. Чи будемо оскаржувати, чи не будемо. Адекватно, неадекватно. Питання часу. Потрібно подумати, прорахувати перспективи. Клієнт прийме рішення для себе. Така ймовірність є, вона велика, але я не буду гарантувати, що апеляція точно надійде. Ну, така ймовірність є. Директорка юридичного департаменту Миколаївської міськради Інна Бочарова говорить, з рішенням суду не згодні, подаватимуть апеляцію. У нас є право на апеляційне оскарження. Згідно з цивільно-процесуальним законодавством, протягом 30 днів ми маємо право подати апеляційну скаргу. Після отримання повного тексту рішення ми матимемо змогу з ним повністю ознайомитися, проаналізувати і будемо розглядати питання щодо підготовки апеляційної скарги. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 28 березня 2019 року на вулиці Театральній, що в Інгульському районі, Наталю Зайцеву покусав скажений собака. Після чого жінка подала до суду позов та вимагала 500 тисяч гривень компенсації від Миколаївської міської ради. Обидва поліцейські, яких затримали під час збуту наркотиків, на момент затримання були відсторонені від виконання службових обов'язків. Про це розповів начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Дані патрульні поліцейські відразу затримані відповідно до статті 208 Кодексу про КПК України. Ми хотіли б сказати, що на даний момент, коли було здійснено дане відпрацювання і затримання даних працівників патрульної поліції, вони були до цього відсторонені від виконання службових обов'язків. У них були проблеми з службовою дисципліною, а також деякі матеріали передані додатково в Державне бюро розслідувань. Поліція з'ясувала, правоохоронці займалися збутом наркотичних засобів на території міста Миколаєва. Чоловіків затримано 12 лютого 2020 року під час збуту марихуани з загальною масою 7,9 грам. У разі доведення вини їм загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо повідомлення затриманим про підозру та обрання запобіжного заходу. Повітряні змії – українка, українець, україночка та сердечко. У Миколаєві до Дня закоханих на даху багатоповерхового будинку запускали кайтів. Про мету заходу розповіла організаторка міжнародного фестивалю повітряних зміїв «Саундвінд» Тетяна Безмощук. Вирішили зробити такий цікавий перформанс, якого ще не було у нас в Миколаєві. І вирішили запустити на даху будинку наші фірмові українські повітряні змії і поздоровити усіх закоханих, ті, хто вже знайшли свою другу половинку, і ті ще лише в пошуку, поздоровитись з цим гарним святом. Більш детальніше дивіться у вечірньому випуску новин.
Сьогодні, в День Святого Валентина, Миколаєвом курсуватиме трамвайчик «Закоханий». На пасажирів чекатиме романтична атмосфера живою музикою, солодкі подарунки та сюрпризи від ведучого заходу Віктора Смірнова. Початок руху святкового трамваю о 17-й на кінцевій зупинці «Яхт-клуб». Курсуватиме містом трамвайчик «Закоханий» до 19-ї години. Проїзд безкоштовний. На цьому я з вами прощаюсь. Більше новин дізнавайтесь від моєї колеги Катерини Максименко о 17-й годині. На все добре!